Переселенці, які орендують помешкання, мають право на отримання житлової субсидії під час воєнного стану. Слід звернути увагу на деякі нюанси при оформленні документів. У Пенсійному фонді України проінформували, що при поданні заявки на отримання цієї допомоги внутрішньо переміщені особи не зобов'язані надавати договір з орендодавцем. Натомість представники місцевого самоврядування самостійно відвідують житло заявника для складання акту огляду житлових умов. На основі цього акту буде визначено розмір соціальної допомоги. Причому для відвідування представниками місцевого самоврядування орендованого житла не потрібен окремий дозвіл від орендодавця. Однак субсидування оплати комунальних послуг може здійснюватись лише за однією адресою – або за місцем фактичного проживання, або за місцем реєстрації, уточнили в Пенсійному фонді. До речі, громадяни, які залишили Україну через російську агресію, також мають право на соціальні виплати під час воєнного стану та на двомісячний період після його закінчення, зауважили в установі. Але комунальні нормативи на біженців не розраховуються. Тобто, якщо дружина з дитиною опинилася за кордоном, а чоловік залишився в квартирі в Україні, то соціальні норми, на які буде призначено виплату субсидії, братимуться лише на одну особу. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харківський «Известія».